сьогодні в суспільстві. На превеликий жаль, сьогодні багато хто подає позови до суду. В Стокгольмському суді йде арбітраж за позовом російського «Газпрому», де російський «Газпром» вимагає від України 40 мільярдів доларів по контракту Тимошенко 2009 року, коли Тимошенко разом із Путіним підписала контракт по 500 доларів за 1000 кубів. Тому я вважаю, що треба максимально зробити все, щоб захистити національні інтереси України. І їх повинна захищати не лише ті, хто при владі, а й ті, хто підписував ці контракти. Тому, коли в Лондоні вимагають 3 мільярди доларів за домовленістю з Януковичем, хай Янукович віддає. Це фактично був хабар. Нехай Росія видасть усіх біглівців, які вона сьогодні ховає. Нехай Росія компенсує втрати України на Донбасі, за знищений Донбас, за окупований Крим, за десятки тисяч вбитих українців на Донбасі, а тоді буде подавати якісь позови. А що стосується позову в Стокгольмському арбітражу за газовим контрактом, то я вважаю, що особисто Тимошенко, яка підписувала цей газовий контракт, повинна поїхати до Стокгольму і довести необґрунтованість претензій Росії до України, щоб ми не платили 40 мільярдів доларів по контракту Путіна-Тимошенко 2009 року. Я вважаю, що це надзвичайно важливі питання, тому що сьогодні вкрай складна економічна ситуація в Україні, і нам треба вирішувати ці проблеми. Натомість, що ми бачимо? Уряд, оприлюднений он проект меморандуму нового з Міжнародним валютним фондом, уряд замість того, щоб міняти, радикально міняти економічну політику, замість того, щоб Національний банк радикально міняв монетарну політику, вони знову беруть на себе зобов'язання продавати землю і піднімати пенсійний вік. Радикальна партія, наша команда, я як лідер радикальної партії, я категорично проти цих планів уряду. Ми зробимо все, щоб не допустити продаж земель і підвищення пенсійного віку. Замість того, щоб брати кредити в Міжнародному валютному фонді, піднімати пенсійний вік, продавати землю, хай би перекрили дірки на митниці, де мільярди доларів можна отримати, якщо перекрити контрабанду, легалізувати той же видобуток бурштину, із-за якого людей сьогодні вбивають, і нелегально на мільярди видобувають бурштину, а бюджет від цього тільки втрачає. Якщо говорити за землю, то наведу такий факт. У минулому маркетинговому році, 16-му, Україна 66 мільйонів тонн зернових виростила. Це рекорд за 25 років незалежності. І це зайвий доказ, цей рекордний врожай, і зайвий доказ того, що землю не треба продавати. Тому що дайте селянам дешеві кредити, можливість переробку здійснювати на селі, глибоку переробку, а не продавати зерно. Дайте дотації на поголів'я великої рогатої худоби, можливість реалізовувати продукцію як всередині країни в торгових мережах, так і на зовнішніх ринках, і не треба ніякої землі продавати. Ми без продажу землі отримали рекордні врожаї. Тому вивод який? Треба не землю продавати, а треба продукцію продавати, а для цього створити всі умови. Тому ми будемо робити все, щоб зупинити цю антисоціальну політику уряду. Зокрема, вони хочуть підняти пенсійний вік до 70 років. У нас середня тривалість життя 63 роки. Який ідіот піднімає пенсійний вік, коли половина людей працездатного населення в Україні просто не працюють? Тому треба не пенсійний вік піднімати, а треба створювати робочі місця, дати дешеві кредити для бізнесу, для сільгоспвиробників і запустити власну економіку. І головне – піднімати доходи українців, заробітні плати, пенсії, інші види виплат, а не продавати землю і пенсійний вік піднімати. Я категорично проти цього, і наша політична команда буде докладати зусиль, щоб не дати нинішній владі підняти пенсійний вік. Коли я і моя команда будемо при владі, ми не пенсійний вік підніматимемо і землю не продаватимемо. А ми прикриємо контрабанду, ми захистимо ліс, захистимо землю, дамо дешеві кредити і можливість українцям заробляти на своїй рідній землі, а не ходити голодранцями. Сьогодні на фракції голосувати за підвищення зарплати. Чи буде ваша фракція голосувати за підвищення зарплати депутатам? Ми вважаємо, що підвищувати зарплати треба українцям, а не депутатам. Олег Валерійович, а будете ваша партія піднімати вопрос? Бачите, українцям, а не депутатам. Це може про паспорти.